Чего я шпи? Помнишь, что ты видос там давал, кто базарил? Дай да зреет, не кусты пизду. Сука, давай его вырежем и всунем ему зон, это будет охуенно. Ты смотришь, когда хитру были, я не могу писать да зреет. Да охуенно будет, это зарез то подало, типа. О, я уже оставляю. Чего? Ну, добрый, давай. Давай, ты пэш, охуенно, давай. Летай, встай, залетай туда, так ты не летаешь. Не бы промахала, ты не выкупаешь. С кем на справе, справу маешь. Дайте дозріти мені, соцем дає вихідні. Ну я говорю їм ні, просто стою в стороні. Це моя атака, бабу, так я не можу нову лампу. Для чого лампа писати вірші і ставити штампи? Ти перебирав часом класно, а я поставив слова під баси. Давай по напасу, і це не разово, яка зараза. Ми її гасимо. Ти перебирав часом класно, а я поставив слова під баси. Давай по напасу, і це не разово, яка зараза. Гасимо, гасимо. Час починав, що там хто не викупав. Я повторюю фінал. Ковдра з кращих трав, поки мав накидав, я на себе цей запал, аромат вінтажний лав, покохав я, покохав. Здається, пішов не туди, обмий бо поворот, казали збити з п'яток м'янти, а я люблю запах трави, я до нього хочу копати. Хочу ділитися ставу на карточку банку. Більше б не падати, нижче немає, якби тільки рад.